доходити освіти. Хлопчик відбував не дуже погано іспити, багато читав. До 10 років він перечитав уже Гюго і романтиків, Жіль Блаза і Дон Кіхота, поетів польських і французьких. Далі почалося захоплення Діккенсом, Вольтером, Скоттом, Такереєм. Проте не з цих класичних творів точилася в його серце найтонша отрута. Багато міцніший був чар географічних атласів і тих книжок, що ми їх, увійшовши в літа, згадуємо з усмішкою, дитячої літератури пригод і мандрівок. Ще в 1868 році, роздивляючись на мапі Африки білі плями, що визначали недосліджену тоді просторінь таємничого суходолу, він упевнено заявив, що поїде туди, як виросте. Хоч ця бравада й скоро забулася, але потяг до мандрування відтоді зростав і міцнів, щоб у 1873 році набрати закінченої й остаточної форми. Того року Конрад уперше висловив бажання бути моряком. Чутка про цю фантастичну вигадку дійшла й до України. Дядько розхвилювався, приїхав до Кракова і в довгих розмовах доводив небожеві химерність його намірів. Джентльмен, добряча душа, він не загрожував формальною забороною. Він тільки радив не квапитись, а добре розважити небезпечну мрію. Польща і море, яке неприродне зіставлення, який різкий дисонанс. Щоб юнакові легше було зректися своїх романтичних забаганок, його на літо вирядили за кордон. З ним поїхав його вихователь, краківський студент, що мав на нього великий вплив. Він то й повинен був і вдень, і вночі замовляти хоробливе жадання. Подорожники відвідали Відень, Мюнхен, бачили верхоріччя Дунаю, Рейнський водоспад, виходили всю Швейцарію. Учитель використовував кожну нагоду, щоб виконати доручену йому місію. Він так ретельно прихопився до цього, що запаморочений, приголомшений вагою резонів, вихованець ладен уже був скоритися, покаятися, визнати недоладність свого прагнення. Але ж одна випадкова зустріч до краю зіпсувала добре налагоджену справу. Було це надвечір. Зморені мандрівці сиділи край дороги на верховині Фуркського переходу поблизу Сен-Готарду. Студент провадив своє аргументування. Конрад мовчки слухав, утупивши очі в землю. Звабливе марево моря геть-геть відступало у безнадійну далечінь. Ніколи ще здоровий розум не наближався так до перемоги. Отож тоді, немов гінець майбутнього, посланий на верхогір'я Бернських Альпів, щоб у критичний момент перехилити шальку на терезах до зухвальства і божевілля, з'явився Конрадів незабутній англієць. Він швидко йшов дорогою на схід сонця, старий шалений мандрівник. На цьому благовісникові блукання були коротенькі штанці, шкарпетки, шнуровані черевики. Жар палкого й кумедного піднесення освітлював його червоне обличчя, короткі сиві баки, безвинно пожадливі, мов у дитини, переможні очі. Зрівнявшись із запорошеними подорожніми, що спочивали обіч, він озирнув їх зацікавлено й прихильно, приязно усміхнувся і пішов собі далі, стрімкий і бистрий поперед незграбного провідника і трьох ослюків. На передніх двох їхали дві пані. Валка проминула, навчитель обміряв її іронічним поглядом і знов вернувся до нескінченної промови. Але його доводи враз утратили свою силу, бо ж усім своїм зовнішнім виглядом старий ентузіаст ствердив його слухачеві права життя неспокійного. Шаленство взяло гору над здоровим розумом. Студент відчув це відразу. Він виявив наостанку непоправно Дон Кіхота і більше не повертався до болючого питання. Згодом вони по-приятельському стояли на лідо у Венеції і дивилися на море. Обидва бачили його вперше. Переконавшись, що ні вмовлянням,
ні докорами не можна відвернути свавільну дитину від її мрії, рідня покинула марні спроби і не перешкоджала їй іти тим шляхом, куди кликав її голос серця. Нічого іншого тепер не лишалося, як вибрати країну, де мала початися Конрадова морська кар'єра. Ненавісні Росія та Німеччина, зрозуміло, відпадали. Легко було також Конрадові відхилити з однакових мотивів і пропозицію вступити до австрійської морської школи в полі. Про Англію, куди найбільш поривало його душу, небезпечно було навіть згадувати, адже він не вмів ані слова по-англійському, а родина вже і так висловила його мало не за божевільного. Тому він не сперечався, коли було вибрано Францію. Хіба не до Франції мала Польща завжди якнайближчі стосунки? Чи ж не звідти були родом найславетніші після англійських моряки? Та ще до того він добре знав її мову. У Франції Бобровський мали знайомих. Один із них, марселець Соларі, причетний до морської справи, взявся порадити молодого поляка і знайти йому корабель для його першої подорожі, якщо йому справді припала до смаку ця собача професія. Цитую Конрадові спогади за французьким перекладом «Париж, 1924, сторінка 239-та». Все це робилося в 1874 році, і того ж року Конрад прибув до Марселя. Соларі пішов на зустріч усім його бажанням. Він познайомив його. Очікував серед тиші місячних ночей світлових сигналів з кораблів, яким потрібен був лоцман. Учився в усяку погоду причалювати до пароплава та діставатися на палубу мотузяною драбиною. Одне слово «у Марселі», згадував він потім, «сліпе цуценя розплющило очі». 1924, сторінка 651. Недовгочасні й недалекі прогулянки на лоцманських човнах були йому святними вводинами в новий побут, у нове існування. Незабаром, коли один капітан прийняв його за юнгу на свій корабель, що навідував гавані Провансу і Лангендока, потяглися буденні дні, важкі роки засвоювання початків морської справи. То була доба першого вдивляння у далечінь морського обрію з його скелястими чи плесковатими островами, перших розмов з працівниками моря, вперше відчутого суму від'їздів і приїздів, перших марень і роздумів, що опановують душу людині перед лицем великих сил природи. З височини вантів молодий моряк, певно, не раз дивився із презирством людини, які призначено жити серед небезпеки, на животіння прибережних міст, на низенькі хати околичних сіл та чорні олівці фабричних димарів, що вганялись у закурене небо. Як лорд Джим, герой його майбутньої повісті, і він десь забував часами дрібне око задля примрійного життя авантюрних романів, вирятовував команду судна, що потопало, зрубував щогли серед хуртовини, вгамовував повстання. Або ж обдертий босий Робінзон збирав скойки на узбережжі безлюдного тропічного острова, щоб заспокоїти голод. Проте найгострішою під час трирічного плавання вздовж середземноморських берегів Франції була в нього мрія вступити до англійського флоту, плавати під червоним британським прапором. Неначе інстинкт підказував йому, що палуба англійського корабля – це найширший простір для його мандрівницької натури. А над усіма думками, понад усі бажання, панувало
несвідоме почуття повинності перейти до краю свій самохіттю обраний шлях. Року 1878-го в березні, покинувши назавжди Марсель, Конрад вступив на землю Англії, країни, що стала йому за другу батьківщину. Оселився він у Лафестофті, невеличкому приморському місті на північний схід від Лондона. Як у Марселі лоцмани, так тут приятелями його і порадниками зробилися місцеві рибалки. Передусім треба було навчитися мови. Засвоїв він її надзвичайно швидко і досконало. Потім йому здавалося, що це не він перемагав труднощі чужої говірки, а навпаки, то її геній опановував його до такої міри, що навіть відмінні її прикмети, самі тільки їй властиві, впливали на його вдачу, ще гнучку тоді й пластичну. Одночасно він вивчав теорію мореплавства і вдосконалював свої знання, відбуваючи рейси в англійських водах звичайним матросом на каботажному судні. Завзятість мав він таку велику, що впродовж 6 років склав один за одним 3 іспити при морському департаменті Міністерства торгівлі, і в 1884 році, рівно через 11 літ після своєї першої перемоги над здоровим розумом, дістав диплом капітана далекого плавання в англійській торговельній флоті. Лондон, 1924, сторінка 8. Поезія бригів на той час уже відживала свій вік, але Конрад відмовився служити на пароплаві і по останній день перебування у флоті додержав вірності своєму романтичному ідеалові вітрил на дикому, невгамованому морі. Тепер здійснилися і найдавніші його мрії. Він побачив схід, став учащати в тропічні широти. Тут, у морях Зонського архіпелагу, на 3 великих океанах, по всіх тих уявлюваних лініях географічних мап, що немов плетивом зв'язують острови і суходоли з суходолами й островами, він помалу розгубив свої юнацькі примари. Море показало себе на диво позбавленим тих пригод, що малювалися колись у його уяві. Зазнав він тільки магічної одноманітності існування межі небом і землею, жорсткої прози праці, що дає щоденний хліб. Зате, на заміну розвіяним химерам, він знайшов тут своє справжнє життєве призначення. Під пекучим сонцем тропіків, перед його пильними очима, розгорнувся з нещадною ясністю світ боротьби, надій, катастроф, одвічного розпачу. Його зір спинявся на тисячах облич, брунатних, чорних і білих, у каю... Тими роками, коли набирався цей трагічний досвід, Конрада бачив Джон Голсворсі, майбутній славетний письменник. Але тоді ще нікому невідомий шукач вражень. Здибулися вони випадково в Австралії, у порту Аделаїда. Якщо ця чутка справедлива, то старший помічник капітана на парисникові Торренс, невисока на зріст, засмагла на сонці людина, з гостренькою борідкою, майже чорним волоссям і карими очима, цей був Конрад, привернув до себе увагу подорожнього англійця своєю голосною майстерною лайкою. Прийнятий пасажиром на Торренс, Голсворсі проплавав із Конрадом мало не 2 місяці. Сталося це в 1893 році, коли в Конрада вже був призбираний розкішний скарб спостережень, передуманих думок, переслуханих признань. І він зачарував ненаситного слухача оповіданнями про кораблі й бурі, про польське повстання, про події в Малайських морях і Конго. В особі Голсворсі, звичайно, вбачають людину,
що нібито збудила письменницький хист у Конрада. Це помилкова гадка, бо під час своєї зустрічі з Голсворсі Конрад доводив уже до краю свій перший літературний твір, що він його почав ще 1889 року. Навряд чи відкрив він тоді Голсворсі свою таємницю. Принаймні, у спогадах своїх ні той і ні той про це не згадують. Але, можливо, увага, з якою авторитетний слухач поставився до його усних оповідань, змінила тодішнє його байдуже відношення до свого інтимного писання у хвилини бездіяльності. Що навіяло йому думку взятися за перо, не було ясно для нього самого. До 1889 року чорнило було йому потрібне тільки на те, щоб вести корабельного щоденника та листуватися коли-неколи з родиною. Але того дня, коли він почав писати, жив він тоді в Лондоні, не мав жодних обов'язків і потопав у лінощах, Рубікон було перейдено. То був імлистий осінній день з вилисками червоного сонця на дахах і в вікнах будинків. Один із тих непрозорих лондонських ранків, коли голі дерева у скверах здаються намальованими китайською тушшю на шовковому папері. Такого ж туманного ранку 4 роки тому здибався Конрад з Олмейром. Пароплав стояв серед лісової глушини біля похилої пристані на річці Пантею, і Конрад стежив за тим, як команда зсаджувала, вживаючи всяких хитрощів, брехливого поні, що його замовив собі цей піонер цивілізації на східному березі Борнео. Ім'я Олмейрове йому давно вже нав'язло у вухах. Він чув його ще в Сінгапурі, потім по всіх портах і щодня на пароплаві. Тепер він побачив на власні очі чудну людину, що з неї глузував кожен білий і кожен малаєць. Одвідав її господу, сидів за столом у її занехайній хаті з її сім'єю. Більше з Олмейром Конрад не здибався, але відтоді образ безталанного голландця не сходив йому з думки. І того осіннього ранку, коли його обгорнуло бажання писати, він писав про старого Олмейра і вродливу Ніну Олмейр, його дочку, не маючи й гадки, що пише першу сторінку першого свого роману. «Якби не ця зустріч серед нетрів Борнео, – казав він потім, – то навряд чи і був би на світі такий письменник Джозеф Конрад». Натхнення й дозвілля збігалися нечасто. Олмейрову примху, найкоротший із Конрадових романів і взагалі невеликий, був написаний протягом 5 днів. Пожовклий рукопис мандрував із Конрадом по всіх усюдах. Коли в ньому було вже 7 розділів, він ледве не загинув разом з Конрадом у вирах на Конго. На 8-й розділ збільшився він у Женеві, де Конрад лікувався від жовтої пропасниці, що він її дістав на згубних багновищах Центральної Африки. Береги Темзи побачили знов Конрадів манускрипт на 9-му його кільці. А 10-те народжувалося в Руані. Побували обвіяні всіма вітрами сторінки нескінченної історії Олмейрового занепаду і там, де минули дитячі Конрадові літа – у Варшаві, в Україні, в Оратівському маєтку Бобровських. Докомпоновано Олмейрову примху в Лондоні, куди Конрад прибув останнім своїм рейсом 12 січня 1894 року. Того дня, несподівано для нього самого, скінчилася морська кар'єра капітана-поляка Коженьовського. Через рік відома видавнича фірма видрукувала під псевдонімом, складеним із 2 заанглізованих його імен, Олмейрову примху. І від цієї дати починається нова доба в його житті – 30-літній період літературної творчості англійського письменника Джозефа Конрада. Більше на море Конрад не повертався. Його друзям здавалося навіть, що він свідомо уникав тієї стихії, якій присвятив 25 років маріння і праці. Одружившись з англійкою, він зробився справжнім
остров'янином і жив до самої смерті майже безвиїзно в англійській провінції, у найманих котеджах, де з вікон видко було луки, гаї, пасовища. Від колишнього потягу до мандрування в нього залишилося тільки те, що він не міг. Останніми місяцями старий морський вовк тужив також за батьківщиною і збирався, все покинувши, переїздити до Польщі. Те саме несвідоме почуття обов'язку, що ганяло капітана Коженьовського з одного порту до другого, ставило день у день письменникові Джозефу Конрадові вимоги нових фабул, нових і нових ідей. Як колись мусили невпинно мінятися широти і довжини, так тепер повинні були слова нанизуватися невпинно в рядки й розділи. Одностайне видання Конрадових творів, що виходило друком у 1923-1924 роках, вже обіймало 19 томів романів, повістей, оповідань та спогадів. Широкої слави довелося Конрадові чекати довго, але вже перші його твори притягли до себе пильну увагу. Я не припускаю того, згадує через 30 років Джордж Голсворсі, щоб хтось, читаючи перші Конрадові книжки, міг не знати захопленого здивування, властивого кожній людині, перед якою розгортається новий світ. Того почуття, що його сам Конрад описав у своїй юності, а відчув, прокинувшись на палубі, в першому своєму східному порту і побачивши схід, що дивився на нього. Є тільки один влучний вислів, щоб передати те враження, яке справила Олмейрова примха на тих із нас, хто прочитав її в 1894 році. Ми протирали собі очі, і було чому. Критика визнала його з першого його виступу. Кожна його книжка – викликала хвалу. Так само сторінка 651. І справді, в самій особі Конрада, не кажучи про новизну його мистецтва, було багато вартого якнайглибшого дивування. Адже з ним у передню лаву англійського письменства плече в плече з Кіплінгом, Велсом і Беннетом, Шоу і Голсворсі вступав чужинець, ставала людина, що тільки в мужніх літах засвоїла англійську мову. Патент на безсмертя видала Конрадові Америка, купивши 1923 року в його видавця за 100 тисяч доларів частину старих, давно надрукованих Конрадових рукописів. Видавець заробив на цій справі 1000%. Бо самому авторові заплатив свого часу за ті самі рукописи тільки 10 тисяч. На яку вагу заслуговує Конрадова творчість, визначив лаконічно Поль Клодель. Одного разу, коли ще у Франції ніхто не знав Конрада, хтось у товаристві почав вихваляти Кіплінга. Клодель зневажливо всміхнувся і кинув Конрадове ім'я. Нікому з присутніх, згадує Андре Жіт, який був при тій розмові. Так само сторінка 660-та. Воно не було відоме. І на запитання, що ж із Конрадових творів варто читати, все, відповів Клодель і назвав негра з Нарцису, молодість, тайфун, лорда Джима. Творчість. У першому виданні «Перемоги» одного з пізніших романів Джозефа Конрада вміщено мапу, що ілюструє з географічного боку його твори. На ній видно обриси Індокитаю, Австронезії, Америки, Африки, Європи. Кілька витких ліній оперізують суходоли, перетинають океани, сполучаючи Лондон з Батавією та Сіднеєм, Францією з Конго та інше.
Одна з цих ліній, півколо Бомбей-Ла-Манш, обведене довкруг Африки, окреслює ту путь, що на ній змагалася з штормом героїчна дружна команда, виведена в повісті «Негр з Нарцису». 1897-й. Друга лінія, та, що починається від Лондона, обходить Азорські острови, Зелений ріг та ріг Доброї Надії і губиться в Індійському океані, це рейс старезної, спорохнілої Юдеї, що вибухнула і згоріла серед моря за кількадесят миль від Яви. Про цю подорож Конрад розповів в автобіографічному оповіданні «Молодість» у збірнику під тією ж назвою 1902. По островах та континентах розкидано на карті кружечки, стрілки, хрестики. Вони відзначають дієве місце суходільних Конрадових творів. Найгустіше вкрито помітками Зонський архіпелаг, Індокитайське узбережжя. У цьому лабіринті півостровів та вигинистих кіс, колінкуватих проток та маленьких внутрішніх морів найчастіше розгортає Конрад свої сюжети. Події, про які йдеться в романах Олмейрова «Примха» та «Вигнанець островів» 1896, відбуваються на східному березі Борнео. Мінданао – дієве місце новели «Караїн», що з неї починаються оповідання про неспокій 1898-й. Панна Нільсен, про її та капітана Джеспера Еллена нещасне кохання оповідає Конрад у своїй «Фреї семи островів». Жила на якій під тими ж широтами у тих самих південних морях переходять трагічні сцени «Лагуни», одне з оповідань про неспокій, «Лорда Джима» 1900, «Перемоги» 1915, двох новел «З припливів та відпливів» 1915, «Плантатора» з Малати та «Через гроші» роману «Визволення» 1920. У чотирьох Конрадових творах «Американський ґрунт», «Куба» і «Ямайка», історичний роман 1903, «Перу», «Еквадор» 1904, «Чилі», історична новела, «Французька Гвіяна і Бразилія», оповідання обидва в збірнику 1908. Три оповідання переносять нас в Африку, до бельгійського Конго, «Аванпост прогресу» та «Серце пітьми» на острів Святого Маврикія, «Усмішка фортуни». Нарешті, за тло для багатьох своїх творів Конрад бере європейські країни, найчастіше Англію. Лондон з'являється у романах «Таємний агент» 1907, «Оказія» 1913, в оповіданнях «Поворот» та «Провокатор», «Англійська провінція» в новелах «Еммі Фостер», «Завтра», обидві у збірнику, дієве місце роману «На око Заходу» 1911, «Петербург і Женева», «Золотої стріли» 1919, «Марсель і Середземноморське узбережжя Іспанії», «Корсара» 1923, «Прованс» новели «Граф», «Неаполь» і тому подібне. На підставі цього барвистого реєстру кожен, хто вперше почув про Конрада, напевно зробить висновок, що від його книжок можна сподіватися пригод та екзотики. Перший домисел нібито знаходить собі найміцнішу підпору в давній славі Конрада як письменника, що заступив в англійській літературі місце Стівенсона, метра авантюрного роману. Лондон, 1919, сторінка 199 і далі.
Стівенсон помер 1894 року, а через рік британський читач захоплювався Олмейровою примхою. І коли слідом за цією книжкою, що відживила спогади про чарівні океанські оповідання Стівенсонові, той самий автор-чужинець опублікував протягом кількох років цілу низку прегарно написаних творів з колоніального малайського та з морського життя. Його було названо наступником Стівенсона. Це на наш тільки континентальний смак Роберт Люїс Стівенсон, письменник для підлітків. Англійці ж пишаються його творами як справжнім скарбом своєї літератури і вважають, що в тих творах знаходять собі відраду і мудрець, і дитина. Отже, наданий Конрадові титул Стівенсонового спадкоємця був в устах англійського критика великою похвалою. Із зовнішнього боку, це зіставлення Конрада зі Стівенсоном почасти виправдувалося. Обидва були романтиками моря. Стівенсон – безоглядним, Конрад – стриманим і обережним. Обидва з однаковою любов'ю писали про застарілі шхуни та бриги і прості душі їх екіпажів. У 90-х роках, коли саме виступив на літературне поле Конрад, це був анахронізм, бо Кіплінг уже завів під той час до художнього вжитку гудки пароплавів та звої диму на морськім видноколі. Але на тому й кінчиться подібність Конрада до Стівенсона. Розвиток його фабул не належить ні від підслуханих випадково таїн, ні від духівниць, що визволяють героя з найбезнадійнішого становища. В його сільські готелі не вдираються опівночі одноногі корабельні куховари, неприторені шахраї шукати скриньок, де заховано ключі від скарбів, закопаних на Розбійницькім острові. На його кораблях злочинні матроси не змовляються по темних закутках убити капітана, щоб підняти на щоглі чорний корсарський стяг. Це тільки в Стівенсонових романах, як узагалі в авантюрній літературі, порок нарешті покарано, чесноту вкороновано. І Джон або Джемс Такито та Мері чи Бесі Такато панують собі кінець кінцем у своїй розкішній господі. Конрад щасливих фіналів не знає. Один Стівенсон – оповідач вигаданих для розваги пригод, другий – Конрад, анатом людського серця, зосереджений на таємницях життя. Вони зв'язані в англійському письменстві і в історії світового роману тільки деякою єдністю сцени, спільністю деяких декорацій, що на їх тлі кожен розгортає цілком відмінне видовище. Складніша справа з Конрадовою у нове західноєвропейське письменство ввійшли чужі обрії з давнім своїм ореолом щасливого призвілля, блаженного життя серед пальм і вічного літа. Від Дефо до Лоті протягом двох віків розгорталась пишна панорама умовних пейзажів, креольських пасторалей, східних казок, солодкої неправди. Там, в оточенні жагучого квітування, під розквітлою красою небувалого неба, серед пахощі повернення Едему, там рідний край екзотизму. Не уникли цієї ідеалізації чужого й далекого і двоє великих проводирів новітнього мистецтва Гоген і Клодель. Як колись чисті серцем шатобріянові індіанки притьмарили довговічну славу тендітних Хлой, Амінт, Астрей та манірних маркиз-пастушок, так на заміну томним левантинкам, креолкам та баядеркам, романтиків і парнастів прийшли під кінець минулого віку виліплені з темної таїцької глини гогенові техури та вайравматі,
останнє втілення мрії про незниклий рай, там, у далеких країнах. Звідти ж, з рижових полів свого феєричного Китаю, приніс Клодель у широкий світ просту й радісну мудрість побожного, бездумного життя, що міцно вросло корінням у матерні земне лоно. Доля начебто провадила Конрада до того, щоб його жадоба незнаного перетворилася на нові гімни чужому небу, нову зорю екзотизму. Вірний музі далеких мандрівок, він об'їздив усі місця народження новітніх ідилій, бачив усю різнобарвність світу. Варто зупинитися на останніх сторінках його юності, де він описує перше своє враження від Сходу. Їх підкреслює Голсворсі в цитованих раніше спогадах про Конрада, щоб переконатися, яку велику силу мали над ним його передчуття тих принад, що таяться за завісою далини. Оповідання веде Конрадів, старий моряк Марлоу. Він розповідає про свої перші захвати, давнє минуле, коли був він меншим помічником капітана на Юдеї і захоплювався надією здійснити палке прагнення, побачити схід. Після того, як на Юдеї зайнявся її вантаж, земляне вугілля і вона догоріла серед Індійського океану. Її команда на трьох човнах взяла напрям на північ, до берегів Яви. Чималий час тривав цей тяжкий рейс, як ось одного дня витонули з повітря і заступили край неба високі обриси гір. Сині й далекі були вони вранці, немов найтонший туман о півдні, наче зубчаста багряна стіна на заході сонця. «Я бачу бухту», – спогадує Марлоу Конрад, – «рівну, як скло, і лискучу, як лід, простору затоку, що світиться в темряві». Червоний вогонь горить ген-ген у пітьмі над землею, а ніч лагідна й тепла. Ми веслуємо натрудженими руками, коли раптом долинає з тихої ночі повів вітру, легенький і потеплий, насичений дивним пахом квіток духовитого дерева. Перше зітхання, перший подих сходу на моє обличчя. Цього я ніколи не забуду. Ледве відчутний він заневолював, неначе чари, немов прошептана обіцянка таємничої насолоди. Пізньої ночі, обминувши два чужеземні кораблі, що дрімали на якорі в гавані, той човен, де за капітана був Марлоу, причалив до пристані. На воді ледве-ледве миготіли жмури. Запашна темрява півколом оточувала бухту. Не видко було навкруг ані вогника, землю. Воду й повітря оповивала німотна тиша. «Таємничий схід», – оповідає Конрадів двійник. «Дивився на мене, пахучий, мов квітка, мовчазний, мов смерть, темний, наче могила. А я сидів знеможений, невимовно і тішився, як завойовник, безсонний і заворожений, неначе перед глибокою і судьбовою загадкою. Згодом утома поборола захоплення. Коли Марлоу учитився від сну, знов навкруги панувало мовчання. Я лежав, провадить він далі, в струмені світла, і небо, що ніколи не здавалося мені таким далеким, таким високим. Я розімкнув очі і лежав, не рухнувся. І тоді побачив я людей сходу. Вони дивились на мене. Вподовж усієї тами стояв натовп. Я бачив брунатні, бронзові, жовті обличчя, чорні очі, блиск, колір східної юрби. Всі ці істоти дивилися на все око, мовчки, затаївши дух, без жодного поруху. Їх очі впинались в човни, в поснулих людей, що вночі прибули до них з моря. Ніщо не рухалося, жодна гілочка не ворушилася на березі, і руді стріхи захованих будинків визирали крізь зелене листя, крізь груби, мов викинутий з важкого металу, обвислий лист, що пламенів тихим сяйвом. Це був схід давніх мореплавців, такий старий, такий невідомий, блискучий і темний, живий і незмінний, повний небезпеки й обіцянок. Відтоді зазнав я його чару, побачив таємничі береги, тихі води,
землі брунатних націй, де потайна Немезида вистерігає, наздоганяє, захоплює розполохом стількох представників завойовницької раси, що високо несеться своїм розумом, своїм знанням, своєю міцю. Але для мене весь схід у тім видиві моєї молодості. Він увесь у тій хвилині, коли я скинув на нього свої молоді очі. Я прийшов до нього з бою з морем, був я молодий, і бачив, що він дивиться на мене. І це все, що від нього лишилося. Тільки одна мить, одна хвилина сили, казки, зачарування, молодощів. Виблиск сонячного променя на чужому березі. Час, щоб згадати, щоб зітхнути і «Бувай здоров! Ніч! Прощай!» Лондон, 1922, сторінка 41 і далі. Нехай не призведе нас до спокуси ця Конрадова лірика, така незвичайна для нього. Дарма перегортатимемо сторінки за сторінкою його колоніальні повісті та романи, шукаючи продовження тих екстатичних настроїв, що володіли ним під час першої зустрічі зі Сходом. Тих оксамитно-піщаних берегів не вкриють кольорові тіла підлітків, щасливих своєю райською безвинністю, не сповнить веселий плеск, сміх, гамір. Та буйна, блискуча зелена гущавина не розрідиться на ясні гаї. Вподовж річок, повсідлуваних вигнутими містками, на яких під ту годину, коли з димчастих хмар точиться навскісними струмочками, як найніжніший дощ, люблять стояти закохані під різнобарвними парасолями, слідкуючи поглядом сплави та піроги, що пливуть за водою. Ті затишні будинки не стануть притулком для любощів, і в їхніх квітниках щиросердні малайські єви не гратимуть цивілізованим Адамом на кістяних флейтах, перебираючи їх відтулини вузькими своїми пальцями. Та мовчазна юрба не розтечеться по парках східних столиць, не розсвітить мальовничим убранням їх майданів, не заслухається старих казок на затінених цвинтарях буддійських вігар та арабських мечетей. Тільки коли-неколи промайнуть перед нашими очима на отих Конрадових сторінках велетенські перлини ліхтарів на вулицях європейського кварталу в Сінгапурі. Кінець неволі, сторінка 236. Хати, сплетені з бамбука, мат і пальмового листя, гостроверхі палаци та храми Бангкоку, 1924, сторінка 79, склади з бочками джину та паками манчестерського краму, торговельна голландська контора, де в повітрі розлягається срібний дзенькіт гульденів, сторінка 6. Кабінет редактора колоніальної газети дуже фешенебельний і зовсім не таємничий. Плантатор з Малати, 1924, сторінка 3. Почет тобільного володаря залє на якусь хвилину палубу шхуни розкошами гаптованих саронгів і червоних завоїв, блиском амулетів, перснів, обручок, списів, оздоблених самоцвітами держаків та піхов. Караїн, сторінка 2. І знов похмурі річні води тектимуть серед сутінків і шепотіння віковічного лісу, безкраїх лав рослинності, що підступають, немов загрожують знищити дерев'язкове людське існування, до загублених в їх нетрях халуп, де дограються останні дії тих драм, що почалися у вітальнях Європи. Знов ціпенітимуть у непорушному спокої серед розтопленого срібла, води й блакиті, розпорошені острови архіпелагу, куди закидає доля, як на останній кін, вигнанців життя. Знов пануватимуть темрява та переблиски, єдина реальність Конрадового Всесвіту. Так само сторінка 10. Ні, Конрад не кохається у відтінках кольорів,
не пізнає душу чорних і жовтих колоній в обіймах та поцілунках, не творить нових пасторалей під золотими і рожевими загравами небувалого неба. Він бачив усю різноманітність світу і не дав себе поневолити ні випробуваній багатовіковій привабності Старого Сходу, ні поза зверхному блискові незайманих Америк. Не став він також і дієписцем колоніального побуту, на протилежність уславленому своєму одночасникові, співцеві англо-індійського солдата, Герольдові британського імперіалізму Кіплінгові. Ключа до розуміння Конрадових творів із колоніального життя дано в новелі «Серце пітьми». Уявіть собі, говорить Конрад у цій новелі устами того ж Марлоу, душевний стан капітана якоїсь гарненької триреми на Середземному морі, що несподівано одержав наказ вирушити на північ і поспішає сухопуттям через Галлію, перейняти на себе командування на одному з тих суден, що їх легіонарії споруджали одну або дві сотні за місяць. Уявіть собі цю людину тут, на самому кінці світу. Море олив'яного кольору, димне небо, піскуваті обмілини, драговини, ліси, дикуни, дуже скрутно на їжу, що була б до вподоби цивілізованій людині, а пити тільки вода з Темзи. Немає тут ні фалернського вина, ні висидюк на берег. Де-не-де військові табори загублені серед глушини, мов голка у в'ясті сіна, холод, туман, бурі, хворості, заслання й смерть. Або ж уявіть порядного молодого громадянина в тозі, можливо, надмірна пристрасть до гри в кості, ви знаєте, до чого призводить. Що прибув сюди, щоб підмогтися в почеті якогось префекта, чи збірця податків, або навіть купця. Висісти на багнищу, прямувати крізь ліс, і на якомусь постові серед країни відчути, що вас обступила кругом дича, абсолютна дичавина. Все те таємниче життя глушовини, що ворушиться в пущі, гущавнику, в серцях «Серце пітьми», сторінка 56 і далі. Мотив розгубленості і безнадійності, що звучить у цих рядках, легко розпізнати мало не в кожному з Конрадових творів, на тему чужого неба писаних. Він залунав у літературному його первісткові Олмейровій примсі і відтоді не покидав його сторінок. Уже тут, у цій історії 20-літнього марного змагання одного з піонерів цивілізації з ворожим оточенням, у цій сумній легенді, що він її створив життя людини, з якої здибався одного туманного ранку на березі річки Пантею, показав Конрад і свою похмуру тропічну природу, і загадкову душу її споконвічних володарів, і безталанні спадкоємців давніх, і тому славетних завойовників світу. Вигнанець островів, а надто обидві африканські Конрадові новели «Аванпост прогресу» та «Серце пітьми» зробили ще тьмянішими чорні фарби цього пейзажу, ще незрозумілішими мовчання та вчинки цих тубільців, ще безпосереднішою самотність цих всьогочасних нащадків римського колона. Темність колориту характеризує не тільки колоніальні твори Джозефа Конрада. Те саме жорстоке сонце світить і над його тропіками, і над берегами його Провансу, і над туманами його Лондона та Петербурга, над скрізь однаковою, на його погляд, таємницею, єдиним об'єктом його спостережень – таємницею людського серця. Психологізм і загальний трагічний тон творчості Конрада тлумачить, звичайно, як слов'янську його спадщину.
Закордонний критик ніколи не забував, що Конрад тільки мовою своїх творів англієць, що родом він поляк, що душу він має слов'янську. Слов'янська душа. Чи є такі вбрання, що в них поодягали її безплотне тіло? Лахміття мандрівниці, шати святої, кирия і фригійська шапка одвічної бунтарки. Конрад зрікся її в усіх її переодяганнях, обстоюючи незалежність свою як письменника і індивіда від расових впливів. Він посилався останнім аргументом на те, що звичні уявлення про слов'янський дух, безладдя, розпливчастий гуманітаризм до Польщі взагалі не стосуються. Вона ж бо має свої старі традиції самоврядування, її відзначає лицарське почуття морального обов'язку і пошани до особистих прав людини, а польський розум виховувався в Італії та Франції, і історичний його зв'язок з найсвободнішими течіями європейської думки ніколи не поривався. Критика не надавала значення цим спростуванням, надто помітні були європейському читачеві ті найтонші відміни в напрямі думок і в учинках конрадових персонажів, що відрізняють останніх від західної людини. Погодьмося, що Конрад – слов'янин, що не всі голоси своєї раси він погамовував у собі, що в англійських його словах бренить слов'янська музика, бо це легше довести, аніж заперечити. І ми не підемо далі цікавих зіставлень його з Достоєвським. Нічого не почуємо в Конрадовому світі, крім приглушеного відгомону якоїсь далекої бурі. Світ же цей складний і багатоголосий. У ньому захід поєднався зі сходом, напружена воля з презирливою покорою, анархія неспокійної думки з упертим духом життєвого будівництва, якась своєрідна гармонія втихомирює його суперечливі елементи. Править цим світом фортуна, сліпа й примхлива випадковість. До Кирила Разумова на око заходу. Вона проходить зимової петербурзької ночі в образі людини в рудій чемерці, високих чоботях, студента Галдіна, що того самого дня метнув бомбу в царського міністра, а тепер шукає, де переховатися. І от завтра вже не буде для Разумова схоже на вчора. Виняткове візьме вгору над повсякденним. Усе політичке реберть. Клеймо викащика, зрадника пропалить Разумову мозок. Того, хто інстинктивно прагнув нормального життя, закрутить вихор революції, погубить нечиста совість. З паризьким робітником, механіком Полем, анархіст, пожартувала доля у 25-ті роковини його народження. Того дня двоє товаришів надумали почастувати приятеля обідом. Бенкет почався для Поля при якнайкращому настрої. І в кишені в нього не пусто, і блискуче має він сподіванки на майбутнє. Власна слюсарня, жінка, і тішить його товариська ласка. Але друзі перебрали через край коньяку та вина. Поля ж на підпитку завжди опановували чорні думки. З кожною чаркою світ за вікнами маленького кафе здавався йому все тьмянішим місцем, де безліч бідолашних трудівників мусять умиватися потом, щоб кілька щасливих ледарів розкошували в палацах. Йому зробилося соромно за свою радість. Жаль до людства стиснув йому серце. Він почав плакати і клясти навперемінку. І враз знайшов порятунок – зруйнувати прокляту крамничку, висадити в повітря несправедливі розкоші. Він скочив на стіл, перекидаючи пляшки, і доля вигукнула його вустами фатальні слова: «Нехай живе анархія, смерть капіталістам!» Його зараз же схопили, заарештували. А коли його випустили з в'язниці, перед ним, анархістом, зачинилися двері всіх
Герой повісті Лорд Джим, як кожен англієць, мав окрім імені також і прізвище. І навпаки, бувши сином звичайного сільського пастора, не мав ніякого права на високий титул лорда. Сховати своє інкогніто під псевдонімом Джима, Туана Джима, Лорда Джима, присилувала його знову ж примха долі. На той час, коли його молодого романтичного помічника-капітана на пароплаві Патна пристерігало лихо, він достоював свою вахту. Все навкруг обгортав супокій, і зірки, здавалося, разом зі своїм промінням посилали на землю обіцянку вічної безпечності. Впевнено, без перебоїв крутився гвинт. Уздовж бортів бігли без перестанку дві глибокі згортки води, обсипаючи за кормою блідою піною. 800 барвних пасажирів Патни, що звірились на досвід білих, спокійно спали на своїх матах, на розстелених ковдрах, на голих дошках, скрізь, де можна було притулитися. Захоплений видовищем безмежного спокою, Джим почував байдужість до всякої лихої пригоди, що могла випасти йому в майбутньому. Він ходив туди й сюди по капітанському місткові, поглядаючи недбало на компас, на мапу, де проста, як стріла, лінія проведена твердим натиском олівця від південних морів до Периму, позначила путь і мету Патни. Як завжди, в такі години непохитної віри, в доброзичливість ночі, тиші й текучої безодні, він поринав у мрії про героїчні вчинки, повний довір'я до своїх сил, до своєї самотньої надріманності, яка охороняє сон і життя кількох сот існувань. Не було такої небезпеки, що їй би він у тім маренні не пішов зухвало назустріч. Ця думка була йому така дорога, що він усміхався, дивлячись безпритомно поперед себе, а коли випадково скидав очі назад, бачив білу смугу пінних розсипів, таку ж просту, як та чорна лінія, накреслена олівцем на мапі. Відчергувавши, він передав вахту капітанові і налагодився був спуститися вниз у свою каюту, коли враз сильний струс, від якого затремтіла всім своїм корпусом Патна, ледве не звалив його й капітана додолу. Ніхто з тих, що спали, не прокинувся. Патна загойдалася на хвилях, потім випрямилася і рушила далі. Але той невідомий предмет, що вона на нього наскочила, пробив у ній нижче водокресу велику дірку, і в передній її трюм швидко набігала вода. Перегородки в трюмові були дуже ненадійні, щохвилини можна було сподіватися, що вода прорветься крізь перержавілу стінку з переднього в середній трюм і затопить судно. Навесь же його екіпаж і 800 пасажирів було на ньому тільки 7 шлюпок. Обнятий звірячим жахом, капітан заборонив будити поснулих. Він і два машиністи похапцем спустили на воду одну зі шлюпок і покинули на призволяще свій пароплав з його командою та пасажирами. Лукавство долі втім і полягало, що благородний мрійник кінець кінцем опинився в тій самій шлюпці, в товаристві з трьома переляканими втікачами. Ганебність цього вчинку збільшувало ще те, що Патна не загинула. Перержавіла перегородка витримала натиск води, і стрічний пароплав дотяг Патну на буксирі до Периму. Нещасний Джим, тільки він один з чотирьох утікачів, мав мужність стати перед морським судом. Дальші події виявили його моральну величність, останні роки його життя – осторонь цивілізації. Серед малайців оточили його псевдонім «казковою славою». І помер Туан Джим, Лорд Джим, як найхоробріший з хоробрих. Але ніщо до самої смерті не дало йому забуття, не повернуло йому права користуватися справдешнім своїм іменем, того права, якого позбавила його тої безславної ночі доля. Моторошним збігам обставин, погрозам життя, обернути кожну людську оселю в житло божевілля й тривоги, Конрад протиставить нечасто силу презирства і силу волі.
майже завсіди. Першу втілив він в образі Акселя Гейста в романі «Перемога». Своє існування Гейст намагався зробити шедевром відособленості. Виконуючи заповіт свого батька, філософа-песиміста, спостерігати мовчки, не втручаючись у всесвітній гармидер. Довгий час він так успішно справджував цей замір, що мав підстави вважати себе за найсвобіднішу істоту в світовому полоні, за найсправжнішого мандрівника по світі, байдужного споглядача життєвої колотнечі. Лондон, 1924, сторінка 200. А проте життя наздогнало презирливого анахорета на його відлюдному острові, знайшло дорогу до його серця, шлях жалю й любові, і жалем та любов'ю його перемогло. Сила волі – ось та гартована зброя, що її Конрадові персонажі пускають з рук тільки з останнім подихом. Нею обдарував Конрад не всіх своїх героїв. Є поміж ними і мляві, розгублені натури, як от Карлі та Каєр з аванпосту прогресу, або той же анархіст Поль, що їх влучно схарактеризовано в мотто до одної з Конрадових книжок. Маленькі маріонетки роблять три тури і потім зникають. Ці приголомшені невільники життя не здольні дати одсіч тій велетенській, потужній і незримій руці, встромленій в людський мурашник, що схоплює людей за плечі, стукає їх головами одно до одного і тягне несвідомі маси до незбагненних мет на шляхи, що їм і не снилися. Лондон, 1924, сторінка 5. Але ж не на малодушності, не на зневір'ї кволої людини в своїх силах зосереджує Конрад свою увагу. Акселеві Гейсту, байдужому до всього споглядачеві, якому істина, праця, чистолюбство і навіть сама любов здаються тільки бляшаними марками в мізерній, зневаги гідній життєвій грі. І тому вкладає він в уста вперті слова. Інколи шукає Конрад могутньої волі в минулому, в тих урочистих віках національного або революційного напруження, коли над спокійним рівнем буденного животіння здіймаються враз тисячі героїчних постатей. Роки змагання іспанських колоній у Південній Америці за своє визволення дали йому його Гаспара Руїса. Доба морських війн Королевської і Жакобинської Франції з володаркою морів, корсара Пейроля, корсар. Але, звичайно, він не переступає меж сьогочасності і подибує людей великих духом серед буденних обставин. Найбагатший із цього погляду взяток дав йому моряцький його досвід. Лейтенанти й механіки торговельного флоту, що, здається, більше ненавидять та проклинають свій фах, аніж кохаються в ньому, маломовні і недоумкуваті, на перший погляд шкіпери, що плекають у затишку своїх кают зрадницьку надію доживати свій вік на клаптикові власного ґрунту, якнайдалі від моря, нетерплячі й витривалі, буйні й віддані своїй справі, свавільні й незрячі матроси. Всі ці непомітні, нічим не видатні дійові особи морських творів Джозефа Конрада перероджуються вічнавіч з небезпекою в епічних героїв, не вагаються протиставити шаленству природи, непохитність волі і напруженість м'язів, не знають іншого напрямку, як простування вперед крізь усяку загрозу. У трьох морських Конрадових повістях «Негр з нарцису», «Тайфун» та «Тінова смуга» перемога дістається людині. Старий Маквер, тайфун, вирятував свій пароплав із неминучої загибелі. 26 матросів,
підвладних капітанові Елістовнові, подолали ту напасть, що вони її зазнали на Нарцисі. Анонімний оповідач тіневої смуги вивів своє судно поза зачароване коло Штилю. Але в цих повістях змагання людини з ворожими силами взято тільки як поодинокий епізод в її житті. В тих же Конрадових творах, де сюжетом довгочасна боротьба людини з тією самою природою, зовнішнім околом, з лукавством долі, зі своїми внутрішніми суперечами, там завжди тріумфує ворожа сила. Курца «Серце пітьми» перемогла пуща тропічної Африки, Олмейра – божевільна мрія, Верлока – таємний агент, майстерна брехня, Ренуара – плантатор з Малати, муки невдоволеної жаги, лорда Джима – немилосердна пам'ять. Стільки марних зусиль, стільки знеможеного захвату, похмурого геройства, непотрібних смертей, безвихідний і темний Конрадів світ. Але є ясна ідея, животворча віра, що спадає з високостей людського духу, як провідний промінь. В цю тривожну пітьму ідея обов'язку, віра в конечну потребу йти вперед. Бувають в житті події, доторки, погляди, що немов замикають жорстоко все минуле. Двигіт і гуркіт. Наче грякнула брамою зрадниці рука долі за людиною. Іди і шукай собі іншого раю, нерозумного або мудрого. Хвилина німотного розпачу, і знову має початися мандрування, болісне з'ясовування фактів, гарячкове згромаджування ілюзій, оброблювання нової ниви неправди в поті чола свого. Щоб підтримати життя, зробити його стертним, зробити його прекрасним, бо треба передати незайману другому поколінню сліпих мандрівців чарівну легенду про безсердну країну, про обітовану землю, квітчасту і благословенну.